обрав цей напрямок роботи для себе сам і віднині зміцнюватиме відносини з Великою Британією. Президент України погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла України у Сполученому Королівстві. Про такі зміни у біографії героя України і колишнього головкома українського війська повідомили ввечері 7 березня. Спершу про це заявили у вітчизняному МЗС. Згодом призначення Валерія Залужного на нову посаду прокоментував у вечірньому зверненні і сам президент. Погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Ледь не одразу після цього експерти з міжнародних зв'язків заявили про грубе порушення процедури. Запит на агреман – це лише одна зі стадій на шляху до призначення нового посла. І така процедура має свої чіткі і важливі норми. І вони мали би бути такими. Спершу мають визначитися з кандидатурою. З цим проблем в української сторони, вочевидь, не було. Обрали Валерія Залужного. Наступним кроком є спрямування британській стороні запиту на агреман, себто на згоду уряду іншої держави на перебування Валерія Залужного як глави українського посольства. Після погодження агремана обидві сторони мають ще законодавчо оформити призначення нового очільника амбасади. І тільки після цього має з'явитися одночасне для двох держав офіційне повідомлення у ЗМІ про призначення. Та от Володимир Зеленський і вітчизняне МЗС заявили про це передчасно, а відтак порушили процедуру, переконує військовий дипломат. Перше, повинні соблюдатися якісь правила, правила етикету, правила дипломатії, коли там, ну, не треба такі заяви робити, поки немає у вас хоча б агремана. І я думаю, що це він не призначив. Я думаю, що було б краще казати, що він номінував Залужного. Але, ну, бачите, як преса швидко підхватила. Я би казав, що це дуже непрофесійно. Якщо таке грубе дипломатичне порушення не стане на заваді, то далі британська сторона має видати Залужному вірчі грамоти. Потім на нового посла чекає ще авдієнція у міністра закордонних справ Британії. І тільки тоді стартуватиме дипломатична місія Валерія Залужного. І цей старт ми точно не прогавимо, бо йому передуватиме офіційна церемонія. Та от важливим моментом є те, що передувало заяві МЗ. ЕС та президента. Це дані опитування соціологічної компанії «Соціс», проведеного на замовлення видання «Цензорнет». І оприлюдненого за кілька днів до повідомлення про наміри відправити Валерія Залужного на дипломатичну службу за кордон. Результати опитування свідчать, що якби вибори президента України все ж таки відбулися у 2024 році, то за Валерія Залужного свій голос віддали би трохи більш як 41% опитаних українців, а за Володимира Зеленського – 23,7%. І експерти припускають, такі оприлюднені результати опитування українців могли вплинути на рішення передчасно оголосити про наміри відправити Залужного з дипломатичною місією за кордон. Думаю, що дипломат з нього гірший, ніж воєнноначальник. Тому, може, таким чином хочуть, щоб він там щось не так зробив. От, можливо, це було пов'язано такі дії з тим, щоб понизити рейтинг Залужного. Можливо, ми цього не знаємо, можливо. Але такі дії, вони точно ще не приводять до пониження рейтингу Залужного, навпаки, його рейтинг підняло. Я думаю, що там трохи поспішили, я думаю, що ще і це була якась запорука того, що от пан Залужний не відмовиться, коли його об'явить вже яким-то призначеним послом. Політичні і військові експерти переконані, Валерій Залужний з його неабияким військовим досвідом і з витягами точно був би набагато кориснішим для нашої держави тут, в Україні, а не за кордоном. Ми віримо Валерія Федоровича, ми розуміємо, що швидше за все він впорався з цією роботою, але він все ж таки, він навчався і на дипломатичні певні дії, але він все ж таки професійний військовий. Не може так бути, щоб людина була однаково на дуже високому рівні в різних галузях. Вони може перетинаються, але не дуже щільно дипломатична робота і військова робота. В цілому, я думаю, що
це гідна кандидатура, і нам вкрай необхідно мати голову нашого посольства, нашого представника в стратегічній в країні, стратегічному союзнику, такої як Британія, не просто ця країна стратегічний союзник, вона ініціатор багатьох в чому була. Та от нині ж крісло чільника в посольстві України у Великій Британії порожнє. Уже півроку. Від липня 2023-го. Попереднім послом був Вадим Пристайко, і його звільнення збіглося в часі з його ж докором Володимиру Зеленському за, цитую, «нездоровий сарказм» на адресу міністра оборони Великої Британії Бена Волеса через репліки про подяки за надання зброї після саміту НАТО у Вільнюсі. Чи не була доля сарказму у відповідях вашого лідера? Так, я думаю, це було сказано з долою сарказму, коли президент Зеленський промовив, що може прокидатися щоранку і дзвонити та дякувати Бену Волесу. Я не думаю, що цей сарказм є здоровим. Тож після такого гучного звільнення півроку тому і внаслідок нинішнього серйозного дипломатичного конфузу, експерти і дипломати вважають, що нам лишається сподіватися, що це не вплине на взаємини з Великою Британією, яка нині є одним із головних стратегічних партнерів України у спротиві російській агресії. Юрій Пугач, П'ятий канал. Іранські дрони стережуть російські кораблі у Чорному морі, повідомляє британська розвідка. Росія використовує розвідувальні безпілотники «Махаджар-6» над акваторією. Ці дрони також помічали над Кременчуком. «Махаджар-6» може використовуватись для атак керованими боєприпасами з повітря. Ймовірно, за допомогою цих безпілотників Росія хоче запобігти новим атакам на свої порти і кораблі, припускає Лондон. Водночас окупанти також можуть наводити цілі на південно-західне узбережжя країни. Збройні сили знищили щонайменше один «Махаджар» у вересні 22-го року над Чорним морем. Ще один такий безпілотник росіяни самі випадково збили над Кримом торік у червні. Збройні сили знищили російський комплекс радіоелектронної боротьби «Житель». Про влучне відпрацювання інформують сили спеціальних операцій. Російського «Жителя» помітили оператори розвідувальних дронів на Запорізькому напрямку. В певний час наші бійці супроводжували систему, а згодом передали необхідну інформацію ракетно-артилерійському підрозділу. Влучний удар «Гаймарса» не дав шансів на виживання ані ворожому комплексу, ані його екіпажу. У лавах окупантів на одного жителя поменшало. Росія значно менше атакує Україну керованими авіабомбами. Все через втрати своїх літаків А-50 і винищувачів Су-34 та Су-35. Як повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук, ворог уже не наважується підлітати до українських позицій надто близько. Ані в Азовському морі, ані в інших напрямках літаків дальнього радіолокаційного виявлення А-50 немає і дотепер. Московитам складніше здійснювати радіолокаційну розвідку. За даними повітряних сил, російські пілоти не хочуть робити вильоти в один кінець. Це неминуче призведе до масових саботажів, особливо коли Україна отримає від західних партнерів більше інструментів для захисту неба.